Найактуальніше питання сьогодні – захист прав журналістів, професійних прав, визначених законодавством України. Це питання у нас виникло і в останні три місяці суворої роботи журналістів, військової роботи журналістів, але зараз воно ще більше загострилося в Криму. Ми всі зараз є свідками того, як українським журналістам перешкоджають, активно перешкоджають виконувати свою роботу. Звичайно, ми можемо говорити про те, що законодавство України передбачає всі ці норми, права і свободи. І, звичайно, ми можемо говорити про те, що зараз ці норми не діють. Ми радимо журналістам звертатися до Національної спілки журналістів за тим, щоб отримати або міжнародні прес-карти журналістів, які можуть допомогти їм в роботі, або навіть прес-карти інших країн, якщо це їм може допомогти в їхній роботі. Ми готові в цьому сприяти. І безумовно, що відповідальність зараз за своє життя, за своє майно в Криму несуть і журналісти, ну і в інших наших гарячих, так мовити, точках, несуть журналісти передусім. І ми закликаємо використовувати якомога більше приховану зйомку. Це дозволяється законодавством України і дозволяється етичними нормами у зв'язку з загрозою, реальною загрозою життю і здоров'ю журналістів. Ми закликаємо використовувати техніку, яка дозволяє здійснювати зйомку з якнайбільш більшої відстані від епіцентра подій. Ми всі маємо розуміти, що принцип Міжнародної федерації журналістів «мертвий журналіст, поганий журналіст», на жаль, зараз для України актуальний, як ніколи. Ми готові допомагати. Ми розуміємо, що ситуація абсолютно неадекватна законодавству. Тут мало чим можна допомогти за допомогою законодавчих норм і принципів. І тому ми маємо розуміти, що зараз основне наше завдання – забезпечити тими документами, які дозволяють працювати в гарячій точці. Зараз наше завдання – зробити можливим за допомогою технічних засобів зйомку і висвітлення подій. І наше завдання – фіксація всіх фактів перешкоджання журналістів, журналістам, що допоможе і Україні в цілому виступати і мати аргументи на міжнародній арені, оскільки ми розуміємо, що передусім мають говорити дипломати, і ми маємо уникати жертв. Все, чим ми можемо допомагати, будь ласка, звертайтеся, ми будемо намагатися вирішити всі ці питання.